У групі G збірна Нідерландів на домашньому полі взяла 3 очки у матчі зі Словенією 2-0. Господарі відкрили рахунок вже в дебюті гри. Після жахливої помилки захисника Веслі Снайдер впевнено переграв голкіпера і відправив м'яч вже в порожні ворота. Ще в першому таймі Снайдер мав чудову нагоду записати на свій рахунок дубль, проте удар на себе прийняла стійка. Але голландці все ж таки домоглися свого. За 3 хвилини до завершення основного часу словенський захист знову дав тріщину. Крапку у виході 2-1 поставив клас Ян Хундлар 2-0. За аналогічним рахунком румуни на виїзді переграли Люксембург. Болгарія на останніх хвилинах вирвала нічию у Албанії. Румунія за цей відбірний цикл не зазнала жодної поразки. Голландці також мають всі шанси поїхати на фінальну частину Євро-2008. За 2 тури до кінця вони на 4 очка випереджають найближчих переслідувачів збірну Болгарії.